Партнер програми – магазин охоронні системи та фірма «Аурас». П'ятеро людей втопилось на водоймах Рівненщини за вихідні. У суботу поблизу села Миличі Дубровицького району у меліоративному каналі виявлено мертве тіло громадянина Романа 1995 року народження. Також жителя села Лугове Дубровицького району. Того ж дня два життя вода забрала на Володимирщині. В селі Довговоля в Ставку виявлено мертве тіло місцевого жителя Сергія 1983 року народження. Поблизу села Балаховичі Володимирецького району в озері виявлено мертве тіло громадянина Миколи 1975 року народження, місцевого жителя. У неділю в Горині, що поблизу села Кричильськ Сарненського району, знайшли мертвим 24-річного Степана, а 52-річного Василя з Рівного водолази розшукали мертвим у кар'єрі, що в Малій Любаші Костопільського району. Правоохоронці у Кременці Тернопільської області затримали осіб, що пограбували авто 25-річного дубенчанина. Двоє 28-річних та ще один 31-річний – уродженець іншої держави. У двох з них посвідки на проживання на території Луганської області з явними ознаками підробки. Зловмисників затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Своєї вони не визнають, однак слідчими зібрано достатньо доказів щодо їхньої протиправної діяльності. Чоловікам вже повідомили про підозру у вчиненні крадіжки та за попередньою змовою осіб за частиною 2 статті 185 Кримінального кодексу України. Наразі правоохоронці перевіряють причетність цих чоловіків до скоєння схожих злочинів. Ми просимо усіх, хто впізнав цих осіб і має інформацію щодо їхньої протиправної діяльності, повідомляти до поліції за номером телефону 102. Чоловіки пересувалися на автомобілі Део Лано з темно-зеленого кольору із білим квадратом на даху. Пограбував раз та повернувся за добавкою. Минулими вихідними у Рівному обікрали магазин на Дубенській. Зловмисник заволодів сімома велосипедами, чотирма титановими дисками та колесом. 13 серпня вночі невідома особа проникла у приміщення магазину по вулиці Дубенська шляхом віджиму вхідних дверей. Чи то відчувши безкарність за здіяне, чи через жадібність, через два дні чоловік повернувся до того ж магазину, проникши у приміщення тим же способом. Проте на це зараз на нього чекали правоохоронці. Поліцейські карного розшуку у результаті проведених розшукових заходів отримали інформацію про те, що зловмисник має намір скоїти крадіжку з цього торгового закладу. Тому близько 3 години ночі шляхом віджиму вхідних дверей проник у приміщення магазину, звідки виніс речі. Та коли повертався за іншими речами, які мав намір викрасти, працівниками було його затримано. Неодноразово судимого за крадіжки та наркозлочини зловмисника затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. За скоєння чергових злочинів чоловіку загрожує новий строк терміном у 6 років. Лісівника затримали на хабарі у $300 США. Стільки коштів службовець органу державного контролю одержав від громадянина за сприяння в укладанні довгострокового договору оренди земельної ділянки у Володимирецькому районі та підготовку необхідної документації. Особі повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 368 Кримінального кодексу України – одержання неправомірної вигоди. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу та відсторонення підозрюваного від посади. На автодорозі Київ-Чоп у результаті зіткнення автомобілів Renault Traffic та Урал сьогодні о 12:30 ночі загинув 42-річний житель Житомирщини. Слідчі на місці події встановили, що поблизу села Терентів 37-річний водій Рено, житель Житомирської області, не виправив безпечну швидкість руху, не врахував дорожню обстановку та допустив зіткнення із вантажним автомобілем «Урал» під керуванням 36-річного мешканця села Курозвани, який здійснював маневр
розвороту. У салоні Рено Трафік перебували два пасажири – мешканці міста Антрушівка, 39-річний брат водія та 42-річний знайомий. Унаслідок ДТП 42-річний пасажир від отриманих травм загинув на місці події. Решта учасників ДТП не постраждали. Слідчі за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Транспортні засоби з механічними пошкодженнями доставили на територію Гощанського відділення поліції. У Рівному СБУ затримали рецидивіста під час збуту фальшивої іноземної валюти. Всього він реалізував 8 тисяч підроблених доларів США. Правоохоронці затримали 45-річного рецидивіста на гарячому у гаражі під час чергової спроби реалізації 5200 фальшивих доларів США. Встановлено, що даний злочинець неодноразово відбував покарання за подібні злочини. Зловмиснику повідомлено про підозру у рамках відкритого кримінального провадження за частиною 2 статті 199-ї виготовлення, зберігання, перевезення з метою збуту підроблених грошей Кримінального кодексу України. У Рівному поліцейські затримали 31-річного чоловіка, жителя села Корозвани, який кинув гранату в кімнату житлового будинку. Там проживав 56-річний чоловік. Слідчо-оперативна група на місці події з'ясувала, чоловік час від часу навідувався до співмешканки, яка проживає у будинку на вулиці Спартака обласного центру. Двоповерхова оселя належить її матері, 52-річній рівнянці. Господиня здавала одну з кімнат на другому поверсі 56-річному уродженцю Одеської області. Між квартирантом і співмешканцем доньки неодноразово виникали конфлікти. Того вечора суперечка ледь не закінчилась трагічно. 31-річний чоловік кинув гранату у кімнату пожильця. Його життя врятувало те, що вибухова хвиля пішла вгору, пошкодивши стіни, вікно та майно. Внаслідок вибуху ніхто з 7 мешканців будинку не постраждав. Зловмисник перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. У Рівному на набережній патрульні затримали чоловіка, який намагався від них втікти. Спочатку він підозріло себе поводив, нервував та почав втікати, помітивши правоохоронців. Під час бігу рівнянин дістав з кишені пакет, розірвав його та викинув в річку Устю. 18-річного втікача патрульні затримали. Оглянувши місце події, поліцейські виявили розірваний поліетиленовий пакет з залишками речовини рослинного походження. Партнер програми – магазин охоронні системи та фірма «Аурас». Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.